Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, яким чином ми збираємось вирішити проблему поливу всіх рослин на нашій дачі. Це дуже непросте питання, тому що різнопланові рослини, і однорічники, і багаторічники, і маленькі, і великі. Деякі рослини на початку сезону маленькі, під кінець сезону потребують вже збільшеного об'єму поливної води. Ось саме із-за цих складнощів в попередні 2 роки, що ми купили цю дачу, ми поливали всі рослини на неї за допомогою шлангу розпилювач і стояли годинами, поливали, потім знову поливали, замість того, щоб цей час відпочивати. Перед вами майбутня система поливу, яку будемо настроювати на нашій дачі. Монтуватися все буде на пластикову сліпу трубку діаметром 16 мм. Сліпа – це значить, що в цієї трубці немає отворів, заздалегідь зроблених на виробництві. У нас все дуже індивідуально. Рослини знаходяться на різних відстанях. Будемо робити і ставити крапельниці там, де потрібно саме нам. Хочу окремо зауважити, якщо будете обирати, замовляти систему поливу, звертайте увагу, пластик повинен бути первинний, тому що вторинні – то знижена якість. А по-друге, в пластик обов'язково повинні бути додані світлостабілізатори, які дозволять нам убезпечити цю систему від шкідливого впливу сонячних променів. І ось ця трубка буде слугувати багато років. Тут у нас всі крапельниці, мікроджети, які будемо монтувати на ту трубку. Найбільш масована крапельниця ось така, регульована. Вона може подати під ту чи іншу рослину воду в кількості від 0 до 70 літрів на годину. В разі потреби ми відкручуємо, збільшуємо, в разі потреби закручуємо, зменшуємо. В залежності від того, під яку рослину ми будемо ставити ось ці крапельниці. Я коротенько за ось ці складові розповім, тому що вам на пальцях це не дуже буде зрозуміло. Потім ось такий механічний таймер, за допомогою якого ми будемо здійснювати відлік часу, який буде поливатися та чи інша ділянка нашої дачі. Найпростіший таймер від 0 до 120 хвилин заводимо, як на старих пральних машинах. Ось так. І воно розпочинає зворотній відлік. Підключений шланг тут, підключений вихід шлангу тут. Ось така проста річ. До речі, я користуюсь вже не перше поливною системою від торгової марки Presto PS. На Луганщині також ми налагоджували систему саме від цієї торгової марки. Найкраще співвідношення ціна-якість. Посилання на сайт залишу в описі під цим відео. Можете більш докладно за кожну окрему складову цієї системи почитати. І в них є коротенькі відео з Ютубу, там же на сайті, де можете подивитись, як та чи інша складова буде поливати ваші майбутні рослини. Ще хочу зауважити, що спочатку я хотів змонтувати загальну систему поливу, щоб одночасно поливалися всі рослини на ділянці. Тобто один раз вмикнув, все палилося, а ти відпочиваєш. Але для нас це виявилося неможливим, тому що, по-перше, слабкий мотор на свердловині, а по-друге, різні рослини потребують різної періодичності поливу. Тому вирішено було при налагодженні поливу поєднувати окремі ділянки, окремі клумби. Наприклад, ось цю групу клумб ми зможемо поєднати і одночасно вони будуть поливатися. Ви поки відпочиньте, а я швиденько змонтую систему поливу на ось цієї клумбі і разом подивимось, як це працює.
Монтаж системи на цю клумбу завершено. Зайняло в цілому 15 хвилин, які будуть потім зекономлені багато разів протягом сезону. Прокинули сліпу трубку по периметру цієї клумби і закільцювали її на вході води за допомогою такого тройничка. І на кінці конектор. До конектора під'єднуємо шланг водопостачання. І також в потрібних місцях я поставив регульовані компенсаційні крапельниці. Що таке регульовані, я вже розповідав. Можна відкривати більше або менше, в залежності від того, яка у вас рослинка, в якій фазі розвитку вона, від 0 до 70 літрів. Ось так це настроюється. Кожний такий щелчок 10 літрів крок. Деякі складові я зараз не використовував, тому що вони замовлені під інші клумби. Наприклад, ось ці мікроджети, шурупи. Різниця у них в чому? Ну, по-перше, чому шурупи вони називаються? Тому що вони в систему вкручуються. Якщо ось ці крапельниці вставляються і все, їх неможливо змінити, на їх місце іншу поставити без пошкодження от тієї, що стоїть, або без пошкодження трубки. Ось ці шурупи можна викручувати, можна вкручувати, замінювати. Спеціально для вас, щоб наочно показати, як працюють ось ці шурупи, я закрутив один. І цей, бачите, який видає розпил на 180 градусів. Це один вид мікроджету. Ось цей мікроджет видає на 90 градусів кут під прямим кутом, тобто під різні потреби. А ось цей мікроджет видає на 360 градусів. Так само він вкручується за допомогою РСБ. Можна замінити ось той на ось цей без пошкодження як того мікроджету, так і загальної магістралі. І давайте я зараз підключу ще одну клумбу, яка у нас розташована вздовж паркану. Ось конектор так само, все так само. Підключили. І стоять знов таки у нас крапельниці, вони вже відрегульовані. По 2 крапельниці під кожен смарагд. Ось цей великий смарагди будуть підростати, відповідно будемо підрегулювати. Потім магістраль іде, я притиснув до землі, щоб не заважала газонокосарки проходити, не буде заважати, можна навіть не закопувати. Троянда також поставили, поливається, клематіс поливається. І чудовий плющик наш також поливається. Довжина цієї магістралі приблизно 15 метрів. Всі дерева в потрібних місцях поливаються. І далі пішло кущик лохини, знов троянда. Тут поливається. І так далі, і так далі. Ось таку систему поливу ми вирішили налагодити на дачі для рослин в цьому сезоні. А як свої рослини поливаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почитати за ваш безцінний досвід. І, до речі, перш ніж замовляти всі складові цієї системи, я декілька годин провів на сайті торгової марки Presto, де по демонстраційним відео коротеньким вивчав, як працює та чи інша крапельниця, як вона розпилює, чи як вона крапає. І ось саме перегляд тих коротеньких відео мені допоміг уявити, як вся система потім буде працювати саме на моїх клумбах. Так що раджу, якщо зберетесь монтувати таку систему у себе, перейти на сайт, посилання залишу в описі під цим відео, і подивитися ось ці відео, і почитати можете також технічні характеристики за кожен елемент складової цієї системи. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!